Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. Компанія BeQuiet запустила нову лінійку вентиляторів LightWing. Фани вже давно просили цю компанію зробити вентилятор з RGB підсвічуванням, і нарешті це сталося. Сьогодні в мене в руках ось такий кіт, набір з трьох 140-мм вентиляторів. Якщо хтось не знає, але компанія BeQuiet хвалиться тим, що вони роблять реально хороші вентилятори з мінімум шуму, тобто вони практично безшумні, і це реально круто. Поки що нікому з виробників не вдається зробити ось такі дії. Дійсно якісні і круті вентилятори, які довгий час будуть не видавати майже ніякого шуму. Все це, звичайно, детально у цьому відео, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Комплектація цього набору трішки відрізняється від стандартних. З цікавого, разом з трьома вентиляторами ви отримуєте набір антивібраційних кріплень та RGB концентратор, також з кріпленням в комплекті. Останній потрібен для синхронізації компонентів з підсвіткою, зазвичай докуповується окремо, тому круто, що його поклали. Конструкція та дизайн абсолютно класичні для компанії BeQuiet. Вентилятори виконані з чорного пластику, а на кутах під кріпленням є спеціальні вставки, які повинні гасити вібрації. Знаючи цього виробника, впевнений, що це не просто маркетинг. Кожен з вентиляторів має по 7 лопатей з хвилястою поверхнею для кращого захоплення та виведення повітря. Вони не тільки забезпечують потужний струмінь повітря, а й відповідають за тиху роботу. Новинкою в цій моделі стала наявність RGB підсвітки, яку так довго чекали фанати компанії. Підсвітка розташована по контуру самих лопатей на передній та задній частині і представлена двома світлодіодними кільцями. Позаду лінія підсвітки трішки вужча, ніж попереду. Кожне зі світлових кілець LightWing оснащене 18 світлодіодами. Усі з цих світлодіодів можна індивідуально налаштовувати. Світло з двох сторін розсіюється таким чином, що заповнює собою весь простір і не залишає сліпих зон. Виглядає підсвітка дуже ефектно, рівномірно та приємно для ока. Для підключення кожного з вентиляторів використовується 4-піновий конектор. В принципі, це все, що стосується зовнішнього вигляду. Тепер можемо перейти до характеристик. В моєму комплекті три вентилятори діаметром 140 мм, які мають швидкість обертання 1500 обертів за хвилину. При цьому струмінь повітря досягає 95-14 кубометра на годину, а рівень шуму трохи більше 23 дБ. Насправді це дуже тихо, що робить вентилятори LightWing відмінним рішенням для установки на стільних корпусах. Велику роль в цьому зіграли високоякісні підшипники Rifle Burning, які за заявкою виробника гарантовано пропрацюють до 60 тисяч годин. Вентилятори можна підключати напряму до материнської плати або через комплектний RGB концентратор, який дозволяє організувати правильний кабель менеджмент без зайвих дротів, а також дає можливість одночасно під'єднати до 6 подібних вентиляторів. Я впевнений, що набір вентиляторів LightWing впевнено займе своє місце у списку лідерів. Виробнику вдалося взяти краще зі своїх попередніх серій, удосконалити RGB підсвіткою і новим дизайном та створити надійне гідне рішення, яке варте вашої уваги. Якщо цей огляд був вам корисним, ось такі два лайки під цим відео ставити, підписуйтесь на канал Огляд.ua та натискаєте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.